Вихідними у Черкасах в спорткомплексі «Будівельник» відбувся перший тур ігор із футзалу. У боротьбу вступили команди вищої, екстраліги та першої ліги. Серед числа останньої групи змагалися спортсмени Смілянщини із команди «Патріот». Грали вони проти черкаської команди «Вектра». Обидва суперники одразу продемонстрували, що налаштовані рішуче. Хоча сміляни намагалися пробитися до воріт черкащан, та все ж ті виявилися спритнішими. Як результат, патріотівці з перших хвилин гри пропустили у свої ворота 2 голи. Згодом мобілізувались і теж забили м'яч у ворота суперників. Гольову передачу на 16-й хвилині реалізував гравець команди «Патріот» Максим Зайченко. Та все ж гра «Вектри» була більш злагодженою і точною. Скільки сміляни намагалися атакувати, та суперники змушували їх перейти у захист. Та й тут гравці «Вектри» підтвердили свою перевагу. Матч завершився з рахунком 5-1 на користь черкащан. Та гравці збірної команди «Сміли» Смілянського району «Патріот» твердять, оптимізму не втрачають, запевнив капітан Микола Манюшкін. Результати оцінити дійсно важко, як то кажуть, рахунок на табло. Ну, я хочу подякувати власним гравцям, що вони старалися, боролися. Щось не вийшло, щось вийшло. Щодо цілей, ну, як кажуть, ставимо найвищі. А гра покаже, м'яч круглий, поле квадратне. Готувалися ми, на жаль, вийшли ми занадто пізно для підготовки. Готувалися десь не більше 3 тижнів. Але як гра показала, наскільки ми готові. Хочу дійсно подякувати людині, яка нам доволі допомогла. Це Зборовський Сергій Борисович, голова наглядової ради ПРАТ «Смілянський машинобудівний завод». Ну, і так скажемо, це перша гра, турнір ще довгий, ще 11 ігор. Я думаю, ми ще своє слово скажемо.